Насті лише 16 років, і вона звичайна школярка з Івано-Франківська. А ще вона з дитинства любила готувати тістечка та пригощати ними рідних та друзів. Аж поки не зрозуміла, що це і є її покликання. Анастасія Іванишин почала публікувати в Інстаграм світлини своїх смаколиків і дуже швидко зібрала армію прихильників. Черга на її фантастичні тістечка та кекси розписана на місяць вперед. Щодня Анастасія випікає до 5 замовлень. Щоправда, працює здебільшого вночі, бо вдень вона вчиться. Поки її подружки бігають на дискотеки, вона випікає весільні тортики та хоче відкрити власну кондитерську. Шлях до мрії кожен торує самотужки.